Рівненська міліція ловитиме школярів-прогульників. У місті до 10 вересня триває операція «Урок». Правоохоронці шукатимуть учнів, які не відвідують заняття та схильні до правопорушень. Додатково проводитимуть бесіди та зустрічі з адміністраціями шкіл, учителями та батьками. Перевірятимуть інтернет-клуби, кафе, парки з метою виявлення дітей, які прогулюють навчання. Нагадають учням про відповідальність за куріння в громадських місцях, вживання алкогольних напоїв, порушення громадського порядку, хуліганські випадки та нецензурну лайку. До речі, батькам, чиїх дітей затримують на правопорушеннях, також передбачена адміністративна відповідальність.